Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення організував проект «Спорт у кожному дворі» для найменших жителів обласного центру. Спортивно-розважальний захід присвячений відкриттю літніх Олімпійських ігор 2016. Такі дитячі свята проходитимуть в різних мікрорайонах Тернополя із 7 по 26 липня. Перший захід уже відбувся, загалом їх буде 6, програма кожного унікальна. Організатори обіцяють спортивні змагання, естафети, танцювальні розминки та майстер-класи.